У кого гаманець товстіший? Зеніт вирішив скласти конкуренцію Анжі у сфері трансферів. Учора ввечері пітерці домовилися про перехід одного з найбажаніших форвардів світу – Халка. Угода з 26-річним бразильцем розрахована на 5 років, а сума відступних становила близько 40 мільйонів євро. До того ж, виплачувати ці гроші Порту «Зеніт» буде впродовж 3 років. Нагадаємо, за свій колишній клуб футболіст виступав з 2008-го. За цей час він провів 103 поєдинки і забив 54 голи. Також в активі відомого нападника 13 матчів у футболці збірної Бразилії.